Голова МВС скасував закупівлю партії електрошокерів для патрульних. Така новина розлетілася мережею і викликала резонанс. Своє рішення новоспечений голова відомства Денис Монастирський озвучив під час презентації подальшої роботи МВС. Зайшовши на посаду, я скасував один із тендерів на 170 мільйонів гривень на закупку електрошокерів і спрямував основну частину цих коштів на закупку бодікамерів для поліцейських. Це саме те, що має збільшити довіру. Міністр наголосив, що скасування закупівлі електрошокерів – це перший крок для забезпечення дотримання прав людини. А до того ж Монастирський розказав вимоги до патрульних. Зупинивши вас, патрульний поліцейський має обов'язково мати можливість і включену камеру. Якщо камера виключена, значить поліцейський порушує закон. А значить, буде нести відповідальність. А тому, певно, патрульний подумає над своїми діями перш ніж порушувати закон, кажуть у МВС. За словами міністра, скасований тендер передбачав купівлю понад 1000 стріляючих електрошокерів і близько 42 тисяч картриджів до них. Тепер замість них буде закуплено понад 6 тисяч бодікамер. І експерти позитивно оцінили цю ініціативу, а тим більше скасування тендеру на електрошокери. Правозахисники і, власне, експерти закликали і Верховну Раду не голосувати за розширення там застосування, випадків застосування електрошокерів, і вважали її досить небезпечною цю ініціативу. До слова, запропонував оснащити поліцейських електрошокерами тоді ще міністр внутрішніх справ Арсен Аваков. Ідея ця з'явилася у квітні 2020 року, коли поліція не змогла впоратися з дебоширом. Більшості продвинутих держав світу, значить, як альтернатива застосування вогнепальної зброї, використовуються електрошокові пристрої як засіб попереджувальний стримування агресії. Тому ми на протязі 2 років проводили експертизи, відповідні вивчали матеріали, согласовували це питання з Мінздравом, Мін'юстом. Але ідею Арсена Авакова тоді не те, що не підтримали, а навпаки. Вона викликала чимале обурення не лише у експертів та правозахисників, а й у суспільства. Всі боялися, що правоохоронці будуть перевищувати свої повноваження, оскільки за ініціативою МВС поліцейські могли б використовувати електрошокери навіть при адміністративних порушеннях. Що таке адміністративний арешт, адміністративне затримання? Це коли ви скоїли адміністративне правопорушення. Що підпадає під адміністративне правопорушення? Порушення правил дорожнього руху. Ви через подвійну проїхали, все. Якщо ви починаєте хамити поліцейському, не хочете слухати його, він зможе використовувати електрошокер. А оскільки в мережу неодноразово потрапляли відео, де поліцейські дійсно перевищували свої повноваження, наприклад, вибивали показання, то ініціативу про використання електрошокерів суспільство прийняло з побоюваннями. Проте у квітні цього року Верховна Рада не те, що не підтримала, а з тріском провалила голосування за законопроєкт. Рада навіть відмовилася відправити законопроєкт на повторне читання. Разом з цим більшість експертів обурило те, що поліцейські таки закупили електрошокери Тайзер ще до того, як Верховна Рада в принципі почала розглядати цей законопроєкт. Тоді це називали нічим іншим, як просто дешевий піар з боку МВС, а до того ж і розтрата бюджетних коштів. Розуміємо, що вся суть цієї історії, цієї програми, яку пропонує Арсен Аваков, це є корупційна складова закупівлі певних засобів і просто-напросто крадіжки бюджетних коштів. От один такий електрошокер коштує 65 тисяч гривень. Це 2 кисневих концентратори. Знаєте, скільки коштує один картридж? Один картридж, він одноразовий. Тобто один постріл. Знаєте, скільки коштує один постріл? Майже 2,5 тисячі гривень. Він одноразовий. Щоб один раз вдарити українського громадянина, держава кожен раз буде платити 2,5 тисячі. Нагадаємо, що таких електрошокерів тоді в МВС закупили 200 штук, тобто витратили 13 мільйонів гривень з бюджету, навіть не дочекавшись рішення Ради. Тоді ми запитали у правоохоронців, з якою метою вони закупили електрошокери та як будуть використовувати їх у майбутньому, враховуючи, що законопроєкт провалений. Проте відповіді так і не отримали. При цьому Арсен Аваков запустив тендер ще на 170 мільйонів гривень. Але новоспечений міністр внутрішніх справ Денис Монастирський успішно його скасував. За його словами, закупка бодікамер на ці кошти має бути реалізована до кінця року. Фахівці вже пророкують, що це повинно підвищити рівень довіри в суспільстві до поліції.
Це, як на мене, зробить роботу поліції більш ефективною, вони менше будуть порушувати права людини в своїй діяльності, вони двічі будуть думати, який, власне, захід застосовувати наразі до людини, чи обов'язково там вдягати кайданки, чи можна обмежитись усним зауваженням. Безумовно, рівень неправомірних дій з боку поліції в цьому випадку має зменшитись суттєво. Скасування скандальної ініціативи попередника, направлення коштів на більш корисні речі, робота над збільшенням довіри населення – це все кроки до нового рівня роботи правоохоронців, кажуть експерти. Вони підкреслили, що перший місяць роботи нового міністра дає надію на те, що поліцейські не будуть нехтувати правами людини у своїх діях, а довіра до МВС дійсно зросте в рази.